Ми стоятимемо з вами стільки, скільки буде потрібно. З такими словами до українців звернувся американський президент Джо Байден. На непохитній підтримці України він наголосив під час своєї щорічної промови перед Конгресом про стан держави. Байден зазначив, російське вторгнення стало випробуванням для всього світу, однак Америці вдалося сформувати глобальну коаліцію для підтримки України. Серед почесних гостей в залі Конгресу була присутня амбасадорка України у США Оксана Маркарова. У промові Байден також зосередився на економічних викликах, які постали після пандемії і глобальної економічної кризи. Згадав також про загрози для демократії та протистояння з Китаєм. Я виступав у цій залі торік лише за кілька днів після того, як Путін розв'язав свою жорстоку війну проти України. Смертельний напад, що викликає образи смерті та руйнування, яких Європа зазнала ще під час Другої світової війни. Вторгнення Путіна стало випробуванням для Америки, випробуванням для світу. Чи обстоювали б ми головні принципи? Обстоювали б ми суверенітет? Чи обстоювали б право людей жити вільними від тиранії? Чи стали б ми на захист демократії? За рік ми знаємо відповідь. Так, ми зробили б це. І ми це зробили. Ми об'єднали НАТО та створили глобальну коаліцію проти агресії Путіна. Ми були з українським народом. Сьогодні ввечері до нас знову долучається амбасадорка України у США. Вона уособлює не лише свою націю, а й мужність свого народу. Пані посол, ми єдині у підтримці вашої країни. Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно.